Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю всіх. Це телерадіопроєкт «Між нами». Сьогодні ми будемо говорити про те, як зміцнити імунітет після ковіду. У студії Елла Філоненко та Олександр Пашненко. Долучайтеся до нашої розмови. Ну, а долучатись можна не тільки до нашої розмови, а й до діджитал-платформи Суспільного. Це ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. За оперативною інформацією Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України, на ранок 25 січня у Запорізькій області зареєстровані 64 407 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Зокрема, за минулу добу 241 новий випадок. Статистика хворих знижується, та питання не заразитись коронавірусом лишається актуальним. Як убезпечити себе від недуги, як морально витримати хворобу, якщо захворіли? Якою має бути реабілітація? Та як зміцнити, якщо імунітет захворіли? Про це та інше ми говоритимемо із Наталією Роздольською, імунологом, алергологом клініки сучасної ревматології, членом Європейської академії алергології та клінічної імунології. Вітаємо вас в нашій студії, пані Наталя. Доброго дня. Отже, насамперед розкажіть, будь ласка, як швидко може відновитися організм після COVID-19? Це залежить від перебігу форми захворювання? Так, безумовно, це залежить від перебігу захворювання. Але щоб відповісти на це питання, нам потрібно розуміти, що імунна система – це багатокомпонентна та багаторівнева система, у яких всі процеси активації або пригнічення повинні бути збалансовані. Якщо ми кажемо про COVID-19, то пригнічення імунної системи – це прогнозований ефект, тобто ми чекаємо цього від саме цього коронавірусу. Але саме той цитокіновий шторм, який ми спостерігаємо при тяжких формах коронавірусної хвороби, це гіперактивація імунної системи. І саме від того, у якій формі перебігає захворювання, безумовно, залежить швидкість та якість реабілітації пацієнта. Тобто, якщо імунітет міцний, то і перебіг хвороби може бути теж більш такий важкий. Якщо імунітет міцний, то ця людина має менше шансів заразитися цим захворюванням, по-перше. По-друге, безумовно, дотримування всіх протиепідемічних заходів. Але якщо ми кажемо про якість імунітету і форму захворювання, це не завжди пов'язано. Тобто людина навіть з дуже стабільною імунною системою може перехворіти коронавірусним захворюванням у важкій формі. Якщо була все ж таки легка форма захворювання, чи буде достатньо для відновлення організму комплексу вітамінів, наприклад? Якщо ми кажемо саме про відновлення імунної системи, це має бути така комплексна програма. Якщо мова йде про стабільний перебіг, про неважку форму, про нетяжкий імунодефіцит, то в багатьох випадках достатньо загальних заходів. Тобто так, вживання полівітамінних препаратів, це має бути достатній рівень фізичного навантаження. Мова не йде про важкий спорт, безумовно, але фізичне навантаження має бути. Також, безумовно, раціональне харчування – це дуже вагомий фактор відновлення організму після захворювання. Тобто всі ці фактори людина має поєднати у реабілітаційний період. Якщо мова йде про важкий перебіг захворювання, про глибокий імунодефіцит, то такі пацієнти, безумовно, повинні спостерігатися у імунолога. І тут вже у багатьох випадках має бути імунокорекція саме специфічна, тобто із застосуванням фармакологічних препаратів. Скажіть, будь ласка, а який час потребується на відновлення імунітету і організму взагалом після того, як уже людина перехворіла на ковід?
це теж залежить від форми, так? Від легкої? Так, безумовно, це залежить від форми. То яка це кількість днів хоча б приблизно? Це не днів, це тижнів або навіть місяців. Після легкої форми, так, це має бути декілька тижнів, поки організм відновить свої захисні сили. Якщо це важкий перебіг з імунодефіцитом, з іншими формами постковідного синдрому, а ми знаємо, що це може бути ураження серцево-судинної, легневої системи, печінки та інших систем організму, то тут, безумовно, більший час, і такі пацієнти мають спостерігатися у вузьких спеціалістів. Чи можна підвищувати імунітет, зміцнювати його, якщо людина ще хворіє? Так, безумовно, можна. Взагалі, якщо ми кажемо про підвищення імунітету, то ми маємо пам'ятати, що це може бути специфічне або неспецифічне підвищення імунітету. Саме такі заходи, як раціональне харчування, загартовування, фізичне навантаження, використання полівітамінів – це саме неспецифічне підвищення імунітету. Це навіть не підвищення, а укріплення імунітету, бо підвищення це вже коли потребується корекція саме якоїсь конкретної ланки імунної системи. Це специфічне підвищення імунної системи. І якщо ми кажемо про легкий перебіг захворювання, то, безумовно, використовуються неспецифічні заходи підвищення імунної системи. Цього буде достатньо. Якщо ви зазначили, що треба, аби відновити організм, потребують хороше харчування. Скажіть, будь ласка, чи достатньо буде лише комплексного харчування, чи все ж таки треба буде доєднати і якісь вітамінні комплекси, чи ті корисні вітаміни, які входять до продуктів, їх буде достатньо, і не треба буде підкріплювати іншими вітамінами? Якщо ми кажемо про здорову людину, то, безумовно, це вітамінів та мікроелементів, які потрапляють із раціональним харчуванням, цього може бути достатньо в реабілітаційний період після інфекційних захворювань, і саме після COVID-19, можуть використовуватися і полівітамінні препарати. Але взагалі саме раціонального харчування недостатньо для повноцінного укріплення імунної системи. Це має бути комплекс. Це має бути, по-перше, здоровий сон. Достатній сон 8-9 годин на добу. Для дорослих. Так, звичайно. Для дітей дорослих, ще більше. Для дітей ще більше. Для дорослої людини, так, це 8-9 годин на добу і саме у нічний період. І це доведено, підвищує неспецифічні ланки імунної системи. Крім того, це має бути фізичне навантаження. Якщо це реабілітаційний період після COVID-19, безумовно, не треба починати із спортзали. Це може бути або прогулянки пішки, обмежений час, або це легкий біг, це може бути плавання. Тобто в міру сил, але фізичне навантаження, свіже повітря, раціональне харчування, сон – так, це все має бути у людини у реабілітаційний період. То одразу треба себе змушувати вже і якісь фізичні навантаження все таки використовувати. Помірні, так, безумовно, фізичні навантаження, спеціальні вправи, вони допомагають не тільки зміцнити загальні сили організму, але є спеціальні вправи, які використовуються саме при легеневих захворюваннях, що, безумовно, надзвичайно актуальне при COVID-19. Хто ці вправи повинен показувати, розказувати про харчування? Адже більшість може просто зайти до інтернету, прочитати інформацію і починати ось таким чином зміцнювати імунітет. Наскільки правдива інформація в інтернеті? Звичайно, що більш правдиву та актуальну інформацію має надати вузький спеціаліст. Це може бути нутриціолог, якщо ми кажемо про раціональне харчування. Якщо ми кажемо про фізичні вправи, це реабілітолог, спеціаліст з лікувальної фізкультури. Саме такі спеціалісти можуть розробити комплекс вправ, комплекс харчування, що буде максимально ефективним
саме для конкретної людини. Але навіть загальна інформація про раціональне харчування та фізичне навантаження – це вже, можна сказати, що перший шлях до раціонального відновлення. Чи може людина нашкодити собі, своєму організму, якщо починає зміцнювати імунітет? Може, безумовно, якщо це не раціональне застосування, наприклад, фармакологічних препаратів, адже ми знаємо, що в аптеках зараз можна вільно придбати препарати, які позиціонуються як імуностимулятори. Але треба пам'ятати, що в найкращому випадку ці препарати просто не спрацюють, тобто нічого не буде з імунною системою. У гірших випадках препарати можуть простимулювати ті ланки імунної системи, які не потребують стимуляції, тобто принести шкоду пацієнтові. Якщо це йде про фізичне навантаження або загартовування, безумовно, після щойно перенесеного COVID-19 не треба одразу пірнати в ополонку або йти до спортзалу і підіймати важку вагу. Все це має бути поступовим. Враховано. Так, безумовно. У нас є тут одне питання від нашого дописувача Ігоря. Він питається: перехворів на COVID, і я, і рідні відчуваємо постійну втому, і підвестися з ліжка вкрай важко. М'язи в'ялі, апетит відсутній. Як змусити себе щось зробити, не знаю. Що краще починати? І чи є якісь чудодійні пігулки, що допоможуть покращити самопочуття? На жаль, немає таких чудодійних пігулок. По-перше, що треба зробити, це звернутися до спеціаліста. Взагалі, після перенесеного COVID-19 синдром втоми, м'язова слабкість – це типово. Це те, що ми можемо спрогнозувати. Але щоб відрізнити типовий перебіг або якесь ураження нервової системи, треба все ж таки звертатися до спеціаліста. Скажіть, будь ласка, а чи можна постійно підживлювати організми полівітамінами? Ну, вітаміни взагалі організм має отримувати постійно, але з харчовими продуктами. Це найбільш ефективний спосіб отримування вітамінів. А мається на увазі, якщо йде мова саме про фармакологічні препарати, це все індивідуально. Це все залежить від стану людини, від способу харчування, від... Якщо це йде мова про реабілітацію після COVID, то про важкість захворювання. Це все індивідуально. Взагалі всі препарати повинен призначати лікар. Зашкодити організму не можуть вітаміни? Вітаміни можуть, навіть вітаміни зашкодити організму. Є випадки алергічних реакцій після використання вітамінів. Тобто все має бути, лікування має бути підібрано раціонально. Про алергію ми трішки згодом ще поговоримо, а поки що давайте повернемося до продуктів. В яких продуктах ось міститься та кількість вітамінів, яка потрібна для зміцнення нашого імунітету? Раціон людини має бути різноманітним. Для того, щоб отримати достатню кількість вітамінів, мікро- та макроелементів, людина повинна вживати різні продукти. Це достатній рівень білка повинен бути отриманий з риба, сир, м'ясо, адже ми знаємо, що імуноглобуліни, що дуже важлива ланка імунної системи, це самі білкові структури. Людина повинна отримувати достатню кількість клітковини, достатню кількість фруктів, овочів. Тобто раціон має бути збалансований. А якщо людина має алергічні реакції на певний перелік продуктів, не той же білок, який ви зазначили, як їм тоді поповнювати свій організм і відновлюватися після ковіду? По-перше, така людина має звернутися до алерголога, бо часто те, що називається харчовою алергією, не є харчовою алергією. Є випадки, коли, наприклад, у пацієнта алергія на пилок берези проявляється розвитком алергічної реакції після вживання яблука, але
алергії саме на яблуко, у такого пацієнта немає. Тобто, щоб зрозуміти, які продукти можна вживати алергікам, а які продукти треба виключити з раціону, така людина, безумовно, повинна пройти обстеження у алерголога. І в багатьох випадках алергію можна вилікувати повністю, і проблем з вживанням продуктів у людини не буде. До речі, повертаючись знову-таки до полівітамінів, хочеться, аби ви розказали докладніше, на що, зокрема, треба звертати уваги, на який склад вітамінів, коли обираєш, от після вже перенесеної хвороби COVID. Там лікарі радять, і інтернет, як Саша зазначав, теж можна вже вичитати, що обов'язково має бути цинк, вітамін С, які ще компоненти, і на що, власне, варто звернути. Це мають бути збалансовані полівітамінні препарати, якщо ми говоримо, знову ж таки, про стабільний перебіг захворювання і стандартну реабілітацію. Це мають бути полівітамінні препарати, що містять мікроелементи. Якщо вже ми кажемо про вживання вітаміну D або якісь специфічних якихось препаратів, то ми повинні розуміти, чи є дефіцит тих речовин, які людина хоче додати в свій раціон. Тобто, якщо це звичайна реабілітація, це мають бути комплексні препарати, які містять добову норму вітамінів та мікроелементів. Це зараз не рідкість, і такі препарати можна вільно придбати. Антибіотики впливають на імунну систему? Антибіотики мають певний вплив на імунну систему, але якщо ми кажемо про вірусне захворювання COVID-19, це є саме вірусна інфекція, то, напевно, це настільки актуальне питання, що зараз навіть дитина вже знає, що антибіотики не впливають на віруси. Але певний вплив, безумовно, на імунну систему антибіотики мають. Фізичними навантажуваннями, загартовуванням зміцнювали імунітет, і наші пращури-козаки, вони мали свої секрети міцного здоров'я і міцного імунітету. Чи збережені вони сьогодні? Про це в коментарі Олександра Перетули, президента Всеукраїнської федерації козацького бойового мистецтва «СПАС». Якщо звернутися до історії, так, то от ми в Україні, коли бажаємо людині чогось гарного, гарного здоров'я, кажемо, бажаємо тобі міцного козацького здоров'я. Справа в тому, що існує в Україні таке явище, як козацька медицина, яка і базується на підвищенні безпосередньо імунних сил організму. І ми це розпрацьовуємо в Всеукраїнській федерації СПАС, в Академії здоров'я і успіху СПАС, а також на кафедрі теорії та методики фізичної культури і спорту Запорізького національного університету. І хочу сказати, що взагалі-то по історії, то наші пращури володіли колосальнішим імунітетом, він ще й передається генетично. Якщо ви подивитеся взагалі наукові такі дефініції, що таке імунітет, є спадковий, є надбаний імунітет. Так от, у нас колосальніший спадковий, ми мусимо ним користуватися. Тобто це показує, що наші пращури дивилися за здоров'ям досить плідно, і це цілі покоління вже записувалося, да? Записувалося це на нашій імунній системі. Якщо брати вже взагалі, що, як підвищити імунну систему, то дивіться, перший пункт – менталітет, другий – це обов'язковий рух. Людина на 70% складається з води. Якщо де вода гніє, там, де не рухається. В горному джерелі, в гірському, просто в джерелі вода чиста. Да? Третє, нам треба олужнити організм. Олужнювати ми можемо правильним диханням. У нас колосальні системи дихання взагалі в запасі зараз. Це гімнастика Стрельника, Бутелька, спасівські гімнастики. Треба харчування обов'язково задіювати. Що, ну, це дійсно спеції, це дійсно часник, це дійсно цибуля, це дуже потрібно. Існує зараз дуже багато біологічно активних добавок, які корисні сьогодні в світі, і це прийнято. Ми не треба гнушатися цьому. Це був коментар Олександра Перетули, президента Всеукраїнської федерації козацького бойового мистецтва «СПАС». Він розповідав про секрети козацького імунітету. Отже, пані Наталі, як ви вважаєте, сьогодні можуть стати у пригоді секрети козацького імунітету, козацького здоров'я? Так, безумовно, адже це саме те, про що я казала, що надзвичайно ефективна стимуляція, укріплення саме неспецифічної ланки імунної системи, тобто це раціональний спосіб життя. Пан Перетула зазначив, що нам передається імунітет спадково.
Це дійсно так. Ми отримуємо його ще, будучи, скажімо так, у лоні матері, так? Так, безумовно, імунітет, як і все інше в організмі, це генетично запрограмована система, і ми знаємо про можливість розвитку генетичних імунодефіцитних станів. Але якщо все ж таки це мова йде не про генетичне захворювання, а про здорову людину, то як генетичні фактори, так і харчування матері під час вагітності, все це має надзвичайний вплив на імунну систему. Тобто можна ще до народження дитини все-таки закласти їй вже такий міцний імунітет. Все залежить від батьків. Так, безумовно. Якщо мати майбутньої дитини раціонально харчується, якщо вона щодня має прогулянки пішки, достатній сон, то в неї надзвичайно великі шанси народити дитину з здоровою імунною системою. То якщо у матері слабкий, поганий імунітет, він не передасться, отак от, скажімо, від матері до дитини? Важко відповісти на це питання, це дуже індивідуально. Тобто генетичний скринінг, він у кожному випадку має оцінюватися індивідуально, але якщо ми кажемо про так званий поганий імунітет внаслідок нераціонального способу життя, то все ж таки це можна виправити. COVID-19 впливає не лише на імунітет, а й загальний стан організму. Як психологічно відновитися та не впасти у депресію, розкаже Ірина Кураченко, голова правління Запорізької обласної громадської організації «Об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія». Людина вже після хвороби, я бачу, чую про відгуки такі, що впливає на нервову систему, тобто якось чи впливає на те, що людина може відчувати депресивні такі стани, ну, невпевненість в собі. І тоді я можу сказати, що такі люди дуже потребують такої психологічної підтримки. Дуже важливо, щоб вони мали можливість поділитися своїми відчуттями, своїм занепокоєнням, своїм хвилюванням. Знаєте, в такому випадку іноді, коли коментар можна таки почути, ну чого ти хвилюєшся зараз, чого тобі зараз хвилюватися, якщо вже ти перехворів. Але треба розуміти, що є такий вплив на нервову систему, і людина може відчувати себе, бути такою занепокоєною і після хвороби. І під час психологічної підтримки дуже важливо, щоб оточення, яке є поруч з людиною, ну, розуміли, що ці відчуття там збентеження, невпевненість – це така нормальна річ, і ми всі маємо активно давати собі раду з належними емоціями. Я вже повторюю, що адекватна інформація допомагає зменшити такі відчуття тривожні, тому якщо ваш стан не такий, як був до хвороби, то зверніться, будь ласка, до лікаря, тобто не займайтеся самолікуванням, не виписуйте собі якісь там ліки, звертайтеся до лікаря, який вам призначить або заспокоювані якісь засоби, або засоби, які допомагають краще засинати. І якщо симптоми, тривожні симптоми, депресивні симптоми, вони триваються певний такий час, ну, тобто якщо впродовж місяця психологічний стан не змінюється, я б рекомендувала також звернутися по психологічну допомогу до психотерапевта або до психоаналітика. Це був коментар Ірини Кураченко, голови правління Запорізької обласної організації «Об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія». Вона розповідала, як психологічно відновитися після COVID-19. Пані Наталю, щось додасте ще? Безумовно, це психологічне відновлення надзвичайно актуальне, і воно теж має місце при реабілітації пацієнтів після COVID-19. Говорячи про імунітет, скажіть, будь ласка, чи зберігається імунітет у тих, хто перехворів на COVID-19? Бо дехто хворіє і другий, і третій раз, вже є такі зафіксовані випадки. Так, такі випадки є зафіксовані, імунітет зберігається, але імунітет саме специфічний після перенесеного COVID-19 залежить від перебігу захворювання. Доведено, що чим легше перебігає захворювання, тим у меншому титрі у пацієнта зберігаються захисні антитіла. Тобто, чим важче перебігає захворювання, тим специфічний протиковідний імунітет буде вищий у цієї людини. Але
результати досліджень на сьогодні показують, що специфічний імунітет після ковід зберігається 4-6 місяців. Тобто так людина має шанс захворіти ще раз. І у нас залишається 30 секунд. Скажіть, будь ласка, вакцинація допоможе зміцнити імунітет? Так, безумовно, вакцинація – це єдиний механізм отримати специфічний протиковідний імунітет. Так, безумовно. Отже, нагадаємо, запобігти поширенню коронавірусної інфекції допоможуть такі заходи, як гігієна рук, дотримання етикету, кашлю та карантинних норм. На цьому наголошувала наша гостя Наталія Роздольська, імунолог, алерголог клініки сучасної ревматології, членкиня Європейської академії алергології та клінічної імунології. Ми говорили, власне, про те, як зміцнити і покращити імунітет після перебігу хвороби на COVID-19. Ну що ж, друзі, на завершення проконсультуйтеся у лікаря і не займайтеся самолікуванням. Це, мабуть, буде найголовніше. Ще наші поради у програмі «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».